стратегія розвитку міста, безумовно, буде відображена у новому генеральному плані, тому що це є базовий документ, куди місто рухається вперед. А місто буде тоді прогресувати, коли в ньому будуть створені комфортні умови для проживання як мешканців, так і перебування гостей в нашому місті. І коли в місті будуть відремонтована історична частина, коли буде в нормальному стані інфраструктура, тоді це місто безумовно буде привабливе, і таким чином до нас будуть приїжджати туристи, іноземці. От я в цьому бачаю в першу чергу, що ми повинні зробити в нашому місті. Для розробки стратегії міста, безумовно, ми в першу чергу звертаємося і до вас, активістів. І я вже звернувся до декана факультету, це Павлічак Микола, яким ми тісно співпрацюємо. Вони нам в цьому допомагають разом з колишнім мером міста Степаном Семеровим, який також є працівником Національного університету, є Рада старішин. Ми безумовно в цьому напрямку працюємо. Я хотів би вашу увагу ще звернути, що зараз, на жаль, дуже скрутне становище в місті, зокрема, навіть бачимо, наш Національний університет не може зараз виплатити зарплату своїм працівникам, тому що, на жаль, якась проблема в державі з коштами. Ми вбачаємо в першу чергу це співпраця з нашими містами-побратимами, з можливими донорами, які можуть нашому місту допомогти. В цьому напрямку ми тісно співпрацюємо з Європейським інвестиційним банком і з Європейським банком реконструкції і розвитку, які, я надіюся, нам допоможуть в реконструкції мережі освітлення в нашому місті, мережі водопостачання та мережі очищення води.